сучасні ПЛР-тести дозволяють не тільки дати відповідь на питання, є вірус чи немає вірусу, а також відповісти на питання, як багато вірусу в організмі. І цьому допомагає саме визначення інтервалу сіті. Тобто ми можемо по результату тесту вже сказати, високе вірусне навантаження, середнє вірусне навантаження чи низьке вірусне навантаження. Сіті-інтервали – це кроки, які повинна зробити тест-система у пошуках вірусу. Зазвичай таких кроків тесту потрібно зробити 40. Тобто, якщо тест-система знайшла вірус на 5-му кроці, сіті-інтервал, наприклад, дорівнює 5, то значить вірусів дуже багато. Це можуть бути сотні тисяч або навіть мільйони копій. Людина дуже заразна в цей період. Якщо вірусів мало, то тест-система знайде його майже вже на останніх кроках – 37-му, 38-му, 39-му. І це буде відображатися в результатах обстежень, як сіті-інтервал дорівнює, наприклад, 39. Тобто це буде свідчити про те, що вірусів дуже мало в цьому матеріалі, який досліджувався, і людина, скоріше за все, вже знаходиться в стані одужування, чи заразилася зовсім-зовсім недавно, і вірус просто ще не почав розмножуватися. Низьке вірусне навантаження може свідчити про те, що людина знаходиться або в стадії самого початку захворювання, коли вірус ще не почав інтенсивно розмножуватися, або коли людина вже одужує. Для уточнення цього процесу необхідно повторити ПЛР-тест, ну, краще за все, через 1-2 дні. Тоді ми зможемо зрозуміти, якщо вірусне навантаження залишиться або стане навіть вище, то людина, скоріше за все, знаходиться на початку захворювання. Але досить вірогідно отримати негативний ПЛР-тест через 1 або 2 дні. Це буде свідчити про те, що людина знаходиться в стадії одужання та вірус виводиться, елімінується з її організму. Стадію захворювання може встановити тільки лікар. І для цього треба проаналізувати дуже багато різних факторів. Це перший ретельно зібраний анамнез, коли почалося захворювання, які прояви воно мало. Це друге – додаткові лабораторні обстеження, рентгенологічні дані і потім вже безумовно оцінити показники вірусного навантаження. Але сам по собі показник сіті не є показником, завдяки якому можна сказати, що пацієнт знаходиться, наприклад, в самій початковій, чи в розпалі, чи в кінцевій стадії захворювання. Це може визначити тільки лікар. Достовірність тесту залежить від 3 дуже важливих факторів. І я не можу сказати, який з них більше важливіший, бо всі вони рівноцінні. Перше – це пацієнт. Від пацієнта залежить дотримання підготовки перед тестуванням. Це те, що рекомендується перед кожним дослідженням, який термін треба приймати їжу чи не приймати їжу, за скільки годин не треба полоскати горло, наприклад, не смалити, не використовувати льодяники, наприклад, антисептики, краплі для носа. І наскільки якісно пацієнт буде дотримуватися цих правил, у дуже високій мірі залежить коректність отриманого результату. Другим фактором, який впливає на достовірність результату, є той, наскільки якісно проведено забор матеріалу для дослідження, а саме зі шкріп із ротоносоглотки. І третій дуже важливий фактор – це безпосереднє обладнання, яке використовується в лабораторії, та кваліфікація та підготовка спеціалістів, людей, які виконують це дослідження. Тож я вам рекомендую для проведення дослідження вибирати лабораторії, які мають відповідну акредитацію на проведення того чи іншого дослідження. Додаткові дослідження хворим на коронавірусну хворобу можуть знадобитися для того, щоб спрогнозувати та попередити можливий ризик розвитку ускладнень. Особливо це важливо для людей, які знаходяться в групі ризику. Це люди похилого віку, хворі на цукровий діабет, які мають проблеми з серцем та судинами. Це люди, які мають хронічні, наприклад, онкологічні захворювання, вагітні жінки, люди з ожирінням, так теж відносяться до групи ризику. В цьому випадку пропонується ряд додаткових досліджень, таких як біохімічні маркери, маркери гострого запалення, такі як цереактивний білок, прокальцитонін, які можуть допомогти спрогнозувати можливий ризик тяжкого перебігу хвороби та завчасно його попередити. У разі необхідності провести диференційну діагностику, наприклад, пневмонії, з іншими вірусними захворюваннями. Наприклад, якщо ми бачимо на рентгені ознаки пневмонії, а ПЛР-тест на COVID – негативний.
Тоді лабораторія Діла пропонує тест на виявлення 21 збудника інших респіраторних інфекцій, які можуть мати таку ж саму клінічну картину, яку викликає COVID.